почнемо з бліца, дуже його люблю. Так. Можеш швидко, можеш трошки довше, як тобі заманеться. Що найчастіше носиш у кишені? Телефон. Ким працював, якби не співав? Можливо, якимось веб-дизайнером. В якому місті чи місці у тебе був перший поцілунок? У мене не було поцілунку першого. Слухай, у мене тут назріває одне запитання, до речі. Модель, яка знімалася в останніх, мабуть, трьох чи чотирьох твоїх кліпах, це Богданна Ярмолюк. Прихильники нашого телеканалу запитували, чи це твоя дівчина і чому ця дівчина з'являється так часто у кліпах Голубенка. Це не дівчина моя, це акторка для кліпів. Ми вирішили, що прикольно буде задіювати її, от, ну, саме її, тобто, щоб не було різних дівчат постійно. Ось вона дуже класно підходить на цю роль, вона моя подруга. Скільки разів у тебе грає будильник перед тим, як ти реально вже встаєш, от прокинувся? Ой, по-різному. Ну, після концертів, напевно, рази три точно мінімум будильник має грати. Угу. Яка твоя риса характеру подобається тобі особисто найбільше? Твоя риса характеру? Стриманість, розсутливість. Угу, цікаво. Що потрібно тобі сказати, щоб вивести в себе? От ти вже сказав, що ти стриманий, розсутливий. А буває Давид, буває Голубенко суперзлий. І якщо так, то в які моменти? Коли мова заходить про російську музику, це зараз дуже актуально і, на жаль, дуже часто стикаюся з людьми, які радикально налаштовані на це. Добре. Клонекс чи як так? Ой, що ж це швидко, таке? Швидко, це пліт. Що перше приходить? Провокаційні питання. Так, як ти думаєш, буде легко? Ну, це зовсім різні артисти. Як так, у нас є дві пісні з Клонексом, поки що одна, тому... З Клонексом. Який смайлик використовуєш в переписці особистій найчастіше? Цікаве питання. Чи не використовуєш? Я знаю, що зараз, до речі, не дуже модно використовувати. Та, але... Це такий трошки крінж. Може бути, але я використовую, напевно, це біле сердечко. Дуже гарно. Я теж, до речі, його люблю. І останнє запитання. Перемога чи мир? Звісно, перемога. Всі знають Голубенка як артиста, а який ти поза сценою? Чим ти займаєшся? Ти випускник? Чи нормально ти вчився? Чи взагалі вдавалося тобі вчитися цей рік зірковості твоєї? Куди вступаєш? Розкажи в двох словах. Я тільки от закінчив школу. Планую вступати, напевно, в Київську академію естрадно-циркового мистецтва. Wow. Ось так поки що думаю. На естрадний вокал. Ну, по цьому шляху планую йти далі. Твоя кар'єра стрімко розвивається в останній, мабуть, рік. В тіктоці у тебе вже там мільйонні перегляди, кліпи теж дуже круто заходять глядачу. Як ти, от такий, можна сказати, молодий співак, зараз ставишся до своїх прихильників, які, ну, бачучи по твоїх сторісах, навіть в Інстаграм, просто пищать, кричать, фанатіють, Голубенко, дайте мені Голубенка. Які в тебе емоції? Насправді, ні, я не відчуваю себе там якоюсь прямо зіркою і, насправді, я радий, що я так не відчуваю себе, і приємно, дуже приємно. Ось те, що я відчуваю, це таку емоцію, те, що насправді приємно, що люди мене слухають, і я ось зустрічаю ось так наживо, підходять фотографуватись, пізнають, це дуже круто. Пісні, тексти ти пишеш сам, наскільки я розумію, так? Так, і музику. Як в тебе виходить писати такі... Не знаю, популярні, не побоюсь цього слова, пісні. І який це має бути момент в твоєму житті, щоб тобі писали, щоб тобі творилося? Як ти десь закриваєшся в кімнаті, як це все відбувається? Насправді по-різному, але, напевно, найбільше мене надихають якісь емоції особисті, пережиті, якісь ситуації. Твої треки такі ліричні, більшості про кохання. У мене виникає питання, ти такий любиш трошки постраждати? Чи ти просто мацаєш свою аудиторію і розумієш, що заходить, мабуть, саме такі пісні? У мене не було такого, що поки що, щоб я робив якусь пісню тільки суто, тому що вона залітає там. Не було. Не було такого. Угу. Все якось просто те, що в мене на душі, те і співаю. Мабуть, можливо, і там, як ви кажете, постраждати таку мою емоцію. Я про тебе дізналася так першочергово з пісні «Холодна весна». Як тако? Холодна ця весна, коли пусті серця. Чи можеш сказати, що якби не як так, можливо, про тебе би ніхто не дізнався? Я думаю, що наша колаборація
пришвидшила мій музичний розвиток, ось так. Тому що я думаю, що з часом все одно дізналися б і та й в принципі це все тільки початок. Але ось наша колаборація дуже дала такий крутий поштовх. Зараз дуже поширено і всі обговорюють це. Це така байрактарщина у світі музики. Як ти відносишся до цієї теми і взагалі чи засуджуєш людей? Там умовно так, гарна українка, я цього пока. Мені не зовсім зрозуміло, для чого такі пісні. Ну, в цій музиці, я вважаю, немає ніякої цінності. Ти вже згадував про російську музику. Все-таки такі люди, які слухають такі пісні російські, вони є. І як ти можеш їх назвати одним словом? Не ті люди, які мислять логічно. Сьогодні ти у файному місті Тернопіль. Ще раз вітаємо тебе. У нас дуже класна і активна твоя фан-команда є. Що чекає твоїх прихильників в нашому місті? Чим будеш дивувати? Програма цікава дуже. Буде лайв-сет, тобто я буду грати кілька своїх пісень просто вживу, з нуля відтворювати. Дякуємо за розмову. І команда, і ти дуже класні, і світлі люди, і приємно було познайомитись. Чекаємо концерт. Дякую.